Ця клітина, як Матір Божа, щоб вона захищала і нас, і щоб захищала нашу Україну. Василь вишиває бісером близько 20 років. Таким хобі майстер заробляє на життя, а також частину з виручених коштів перераховує Збройним силам України. Ці клітини, що я вишиваю, це буде йти усе на фронт. Я цими клітинами хочу заробити ці кошти, щоб ці кошти і прийшли на ЗСУ. Щоб вони мали чим захищати нашу Україну. Василь вишиває щодня. Творчість дає змогу розслабитись та відпочити, розповідає митець. Тоді я і спочиваю з цим, ці роботи, і також мені стає легше, що я цим і працюю. Люди з особливими потребами реалізовуються, займаючись творчістю. Вишивка бісером – один із найпопулярніших напрямків. Митці розповідають, таке хобі заспокоює і допомагає подолати поганий настрій. Лідія займається творчістю щодня. Мені ця робота дуже подобається, дуже спокійно мені ця робота йде. Мені дуже заспокоює. Коли я нервна, коли ця робота дуже легко йде мені. Світлана створює картини ще з маличку. З мала 10-12 років мало, ну, приблизно десь так. Мене навчили вишивати, я почала вишивати. Казала, що в мене гарно виходить. Це зимня робота. Там я спочатку підбирала бісер, ото воно поколювало. Так. Воно мене вдохновляє, заспокоює і подобається мені вишивати. 15 років вишиває Тетяна. Я вишиваю вдома і кожен день. Я довго це шила вдома, сиділа довго. Не дивлячись на складнощі, майстри отримують масу задоволення від процесу створення чергової роботи. А насолоджуватись результатом ще більш приємно. Вишивка бісером – не єдиний напрямок роботи. Творча молодь займається свічкарством. Війна внесла свої корективи і в життя митців з особливими потребами. Відтак, замість декоративних свічок майстри виготовляють окопні. Ці свічки дуже бомбезні, бо вони передаються військовослужбовцям. Захисникам, так що вони мають захист. Понад місяць свічкарки збираються тричі на тиждень і виготовляють окопні свічки. Хоч це й нелегко, мотивація в майстринь величезна. Допомога тим, хто самовіддано боронить Україну. Садатом робимо свічки. Понеділок, середа і п'ятниця ходимо сюди. Результат кропіткої роботи – близько 20 екземплярів в день. Такі свічки надзвичайно актуальні з наближенням холодів. Вони зручні, не займають багато місця, горять близько 2 годин і в них майже відсутній дим. Також вони багатофункціональні. За допомогою такої свічки можна нагріти воду, приготувати їжу, зігрітись та висушити одяг. В мирний час ми робили такі святкові свічі, а тепер ми робимо окопні свічі, бо вона, ну, наша молодь, вони всі хочуть долучитися до перемоги, і відповідно ми їх таким чином залучаємо, і вони дуже-дуже раді від того, що вони можуть долучитися і робити окопні свічі для наших військових. Для виготовлення таких свічок потрібен картон, бляшанки та віск. Останній наразі в дефіциті. Волонтери та небайдужі містяни приносять матеріал, а творча молодь виготовляє свічки, щоб подарувати нашим бійцям тепло. Наразі вже підготували чергову партію – близько 100 екземплярів, які відправлять на передову.